Помічник держсекретаря Сполучених Штатів з питань Європи та Євразії, звати його Джеймс О'Брайен. Так от він стверджує, що новий пакет американської допомоги для нашої країни Україна отримає дуже скоро, після завершення його схвалення у Конгресі Сполучених Штатів. За словами помічника Блінкена, нова військова допомога від Сполучених Штатів буде в Україні дуже і дуже скоро. Щойно Сенат завершить свою роботу і президент Байден підпише відповідний законопроєкт. Посадовець Державного департаменту відмовився уточнювати, що саме буде у цьому пакеті, але наголосив на тому, що йдеться про суттєву допомогу для нашої держави, яка потрібна Україні на полі бою для досягнення успіхів. Далі зацитую його слова. У законопроєкті є пункти про посилення протиповітряної оборони, йдеться не лише про Петріот, йдеться також про системи, які вражають безпілотники, повільні ракети та інші засоби, якими Росія намагається атакувати. Отже, будуть засоби, які допоможуть у цьому. Серед іншого, за словами помічника Блінкена, у США хочуть перемоги України, і зараз потрібна стабілізація війни на Сході, що частково залежить від артилерії та інших систем озброєння, а також від створення укріплень. І каже, що Україна повинна переконатися, що у неї є люди, необхідні для боротьби. Тому цей законопроєкт про мобілізацію, який проходить через Раду, є дуже важливим. Крім того, необхідна дестабілізація російських вогневих позицій, щоб ми могли тримати Чорне море відкритим. Це зараз найважливіші елементи, принаймні із тих, про які говорить О'Брайен. Він також вказав, що цього року стануться дві важливі для зовнішньої політики України події, коли вона розпочне переговори із Європейським Союзом про вступ, а також встановить те, що ми називаємо мостом, свого роду чітким шляхом до членства в НАТО. Після того, як, звичайно ж, будуть проведені деякі реформи, на яких постійно акцентують увагу наші союзники і партнери. І зацитую його слова, отже, до кінця цього року, якщо Україна воюватиме так, як вона може, воюватиме обіцяною зброєю, і якщо буде прогрес у цих двох елементах глобального позиціонування, як ЄС та НАТО, то Україна зможе перемогти незалежно від того, що вирішить зробити Путін. І я думаю, що це шлях вперед. Ну і загалом, члени двопартійної делегації Палати представників США, які, я нагадаю, 22 числа прибули з візитом до Києва, наголосили, що затримка із затвердженням допомоги для нашої держави не пов'язана зі зменшенням рівня її підтримки. Член Комітету із закордонних справ Палати представників Сполучених Штатів, це республіканець Том Кейн, підкреслив, що нинішня версія законопроєкту про додаткове фінансування іноземної допомоги, включно з Україною, містить низку поліпшень у порівнянні із сенатською версією, яка була раніше. Серед іншого, політик згадав положення про РЕПО, яке дозволить конфіскувати заморожені активи Росії у США, а також вимогу до власника TikTok продати бізнес не китайській компанії. Це все було в одному законопроєкті, і, зокрема, із цих питань також в американських законодавців були деякі розбіжності у їхніх поглядах. І зацитую слова Тома Кейна. Усі ці речі, усі ці зусилля потребували часу, щоб об'єднати зусилля і знайти те двопартійне рішення, яке, я сподіваюся, до кінця цього тижня пройде через Сенат Сполучених Штатів, а потім, після підпису президента Сполучених Штатів, набуде чинності як закон. Його колега, демократ Білл Кітінг, окремо наголосив, що у Палаті представників завжди була велика підтримка для нашої держави. І каже, ви, мабуть, помітили, що у Конгресі США речі не відбуваються дуже швидко в наші дні, і це прикро, але двопартійний дух, який ми маємо тут, є ознакою того, що ми можемо виконати цю роботу. Я нагадаю, що аналітики ІСВ написали, що допомога від Сполучених Штатів може допомогти силам оборони призупинити російські наступи і теоретично почати українські маневри, але не йдеться про якісь масштабні дії. На це аналітики вказують навіть попри те, що наш президент Володимир Зеленський говорив про те, що новий пакет від Сполучених Штатів можливо дасть Україні шанс перебрати на себе ініціативу на усьому театрі бойових дій. На полі бою загалом, отак буде правильніше сказати. Хоча з цим не згодні дуже багато світових аналітиків, у тому числі видання Bloomberg насправді писало про те, що, посилаючись на слова Миколи Беліскова, про те, що Путін все ж таки спробує перечекати всю цю історію, але ми з допомогою, я маю на увазі, і з фінансуванням для нашої країни конкретно від Сполучених Штатів.